Пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися, впевнено кажуть, відпустку планують провести в Україні. Напевно, в Одесу. Ну, а потім в Карпат. В липні десь, напевно, в Одесу, а вже в серпні місяці вже в Карпати поїду. Скоріше всього, на Дністрі. Карпати, мабуть, що залишимо на зиму. Мабуть, що в Карпати. На жаль, на закордоном нас не вистачає коштів, які ми отримуємо тут, в нашій державі. Тому, мабуть, будемо відпочивати за городом. У туристичних агенціях розповідають, що першість серед подорожей рідними краями залишається за Західною Україною. Але влітку серйозними конкурентами для Галичини та Буковини стають південні регіони країни. Практично всі тури в будь-які регіони Західної України потрошки, до речі, ми вже плануємо і виходити, ну, не зовсім на схід, а на південь України. До речі, українське море також популярне. І приємно, що людей вже якось так не відлякує. Все-таки і наша Одеса, Одеська область, і Херсонська область, вони чекають на туристів. Найбільше подолян приваблює Львів. Друге та третє місце поділяють Чернівці та Тернопільська область. На тури до країн Євросоюзу теж є попит, але за умови, що це буде так званий економ-клас. Популярні також євротури, не дивлячись на те, що літній період зазвичай якби морський туризм, але є велика частина людей, які такі, як це люди, такі як я, які не будуть лежати, перевертати з одного боку на інший бік на сонці, а хочуть щось побачити. Тому такі євротури вартістю до 200 євро також є популярні. Чехія, Угорщина, Австрія, Словакія, Польща дозволяють людині 100 і з маленькою там добавкою плюс-мінус до 200 євро. Тому, звичайно, більшості збираються групи, скажімо так, якщо це можна назвати, країни ближнього сьогодні до нас європейського зарубіжжя. Серед клієнтів туристичних агенцій, незважаючи на нелегкі часи, є не тільки підприємці, але й лікарі та вчителі. Попри складне становище в країні, люди все ж таки шукають можливість поїхати у подорож. Адже мандри – це найкращий спосіб відволіктися від проблем сьогодення. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.